Євросоюз перебудує з нуля систему цивільної безпеки в Україні. Відповідну угоду уклали сьогодні у Брюсселі. В ЄС зазначили, правоохоронні органи в Україні продемонстрували вражаючий провал під час подій на Майдані. Отже, на фахівців чекає серйозна робота. Реформами займеться так звана місія сприяння Україні. Спеціалісти розпочнуть роботу 1 грудня, тоді в Україну приїдуть понад 50 міжнародних радників. Нагадаю, раніше радник голови МВС Зорян Шкіряк повідомив, що з весни поточного року з МВС звільнили понад 20 тисяч міліціонерів.